Ми те пройдемо ближче, зокрема, і до самої Авдіївки. Ситуація виглядає досить, ну скажімо, загрозливо насправді, тому що місто, як мінімум, тривалий період перебуває вже в напівоточенні і ворог продовжує просуватися. Вони сунуть з усіх абсолютно щелин, це і північний фланг, це і південний фланг, і десь подекуди ми бачимо, що зі сторони Донецька є умовні позначки. Це ось ця червона стрілка, це напрямок. Руху російських окупантів, але учора в нашому ефірі ми про це говорили з військовим експертом е Романом Світаном, який сказав про те, що Авдіївка дуже добре укріплений район, і російським військам буде надзвичайно важко її захопити. Ба Більше він висловив думку, що от їм не вдасться це, це зробити, і що фактично е є дуже великі е шанси на те, що Тавдіївка буде стояти, і ворогу не вдається. Не вдасться втілити свої загарбницькі плани, оточити Авдіївку, перерізати будь-які логістичні шляхи для постачання необхідного для наших військовослужбовців. І врешті, ну якщо не буде деблокади, то в Авдіївці буде надзвичайно важко. Там ми говорили вже про те, що в самому місті є дуже хороші запаси, як і продуктів, медикаментів, так і снарядів. Тому як пан Барабаш в нашому шефірі говорив, що цього вистачить на декілька місяців активних. Бойових дій це, от його слова, пам'ятаємо, ми обговорювали цю ситуацію. Але поки російським військам ну треба багато ще просунутися. Насправді, ми бачимо це на ділянці можемо навіть відміряти умовну відстань для того, щоб Російська Федерація могла з'єднати свої угрупування, свої підрозділи, які по різних флангах діють. Це фактично 7 кілометрів. Власне, це ось ця ділянка, яка нині продовжує функціонувати, яка слугує і дорогою. Для вивезення поранених, для завезення там і гуманітарної допомоги, медикаментів необхідного, і точно так само продовжується евакуація. Зараз дорога прострілюється. Певна річ, це досить небезпечно, але іншого виходу, іншої дороги, на жаль, немає. Тому так склалася ситуація в надзвичайно важких боях. Надзвичайно важких боях повторюю ще раз. Вдається просто зупиняти ворога на нулі зараз дуже гаряче, бо постійно працює артилерія, постійно працює ворожа авіація, яка скидує керовані авіабомби. Ми бачили вже заявляли і самі окупанти про використання РБК 500 Це касетні авіабомби, які Накривають досить велику площу, і якщо поруч немає укриття, то досить загрозлива е зброя саме для піхоти, і так само для техніки, тому що ну пошкоджує її е фактично. Тому питання повітря. Потрібно необхідно вирішувати якось найближчим часом. Тому сподіваємося, що ті обіцяні F-16 на початку 2024 року і справді будуть в нашому небі і будуть виконувати свою бойову роботу як мінімум не давати російській авіації долітати там до місця пуску, умовно кажучи, щоб вони не могли так спокійно її використовувати. Перейдемо. Далі до Бахмутського напрямку тут теж досить важкою залишається ситуація, особливо біля Кліщівки та Андріївки, де ворог має намір хоче відновити втрачені свої позиції, оскільки це панівна висота, якщо тактично дивитися по мапі, і звідти набагато краще легше вести бойові дії далі. Умовно, поки були певні уточнення, я думаю, ресурс. Діпстейт оновив цю інформацію. Так, бачимо невелике просування російських військ в напрямку Кліщівки. Це і на карті вже оновилося. І от з, яких позицій, з якихось позицій вдалося їм відтіснити наших військовослужбовців на цій ділянці, але. Ситуація досить динамічна, відверто кажучи, і наші добре насипають їм у відповідь щодо купінсько-лиманського напрямку. То хотілося би зазначити, що як повідомляють в інституті вивчення війни, що на цій ділянці ворог мав певні успіхи неподалік синьківки, і зараз Російська Федерація може витратити певний час ну такого умовного затища насправді для того, щоб перегрупувати свої війська, можливо підтягнути якісь. Резерви і поновити інтенсивність бойових дій вже на цій ділянці ми чули неодноразово і від російських пропагандистів, які казали про те, що ось. А там Куп'янськ стане другим Бахмутом. Що побачимо ту саму картину? Поки що, на щастя, такого немає, тому що наші воїни, наші сили оборони не дають ворогу просуватися на цій ділянці. Попри це, надзвичайно активно працює і артилерія, надзвичайно активно працює ворожа авіація і на цій ділянці фронту. Тому загроза вона певна річ присутня. Вона присутня завжди, але за рахунок титанічних зусиль наших воїнів ситуація там якось кардинально. Не змінюється і прорвати оборону не вдалося Російській Федерації нам цій Ділянці, власне, щодо Бахмутського напрямку повернутися, хочеться і розповісти, так би мовити, про сам характер боїв про тактику з боку Російської Федерації. Про це говорив начальник штабу артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України Денис Нагорний. Він говорив про те, що ворог просто кидає на штурми позиції оборони свою піхоту хвилями, тобто, те, що ми бачили, нічого не змінюється і. В якихось перших рядах ідуть ті, кого там не шкода Російської Федерації. Вони ціною своїх життів просто визначають там вогневі позиції, точки наших захисників, і таким чином далі заходить наступна хвиля, наступна наступна. І Ось так вони намагаються просуватися. А це важко і фізично, і м -м навіть морально чув від деяких військових, типу, що. Ти там кулеметник умовний, коли на тебе сунуть хвилями. Ну ви можете розуміти, як виглядають поля, і скільки трупів російських солдатів зараз знаходиться на тій чи іншій ділянці. Тому ситуація є важкою, але цілком контрольованою з боку наших сил. І сподіваємося, що будь-яке бойове завдання обходитиметься якомога з найменшими втратами, бо ми розуміємо вартість. Життя вона безцінна абсолютно кожного нашого бійця, нашого медика, усіх тих, хто наразі на службі, і перейдемо до півдня нашої держави. Досить цікаво розгортається ситуація на лівобережжі Херсонщини. Особливих повідомлень немає, тому змін в карті ми не бачимо. Ми бачимо, лише, Лише те, що розширюється сіра зона, і невелика така лінія неподалік Тон... Антонівки на лівобережжі, вона теж присутня. Це от може бути якраз таки та ділянка, яка ну, була першою в. Плані створення плацдарму на лівобережжі Херсонщини зараз цілком ймовірно цих плацдармів не декілька, а один. Це ми бачимо по мапі, що от лінію узбережжя контролюють наші війська, і далі етап це вийти, просунутися трохи в глиб і вийти вже ну на таку відносну височину. Насправді. Щоб і подалі від Дніпра, врешті трохи відсунути російську артилерію, щоб вона не могла наносити ударів по Херсону на цій ділянці, бо подекуди вже ворожі міномети там не дістають. І Це дуже хороші новини. Хоч трохи менше обстрілів буде з боку Російської Федерації. Не дарма, мабуть, окупанти називають цей відтинок фронту Крим Херсонсько-Кримським напрямком. В цьому весь ключ про це я вже зазначав і. Можливо, цілком ймовірно, саме от в сторону Криму буде рух наших військ, бо в Херсонській області найменша кількість фортифікацій в російській обороні. Врешті, тим, що вони підірвали Каховську ГЕС, підірвали дамбу, їхню першу і другу лінію оборони залило водою, все позмивало, всі міни порозмивало, і зараз у них там майже нічого немає. Вони відійшли до третьої, і зараз там будуть намагатися тримати оборону.